17-20 чоловік прийняв. Ситуація погіршилась, хоч і перемир'я на даний момент заходить ДРГ, передали нам в кількості 20 чоловік. От, на даний момент спостерігаємо. По команді буде відкритий вогонь. Ми не можемо знати, зі тілями не вилізти. Можете тих 30 чоловік, хто відволікаюча група. А тут десь зараз більше вилізе. Чекаємо далі інших команд. Спостерігаю свій сектор, щоб в разі чого відкрити вогонь. А поки що тихо, спокійно. На дану хвилину спостерігаємо на відстані 700 тисяч метрів зі сторони їхньої чоловік 6. Наблюдаємо їхні дії. Буває да, шевеління з їхньої сторони. Ну, ми пильно це слідкуємо. На сьогоднішній день були замічені теж з тієї сторони движення. Вогонь не відкривали. Противник, побачивши, що у нас все пильнується, відійшов на свої позиції.